Про навчання під час нової хвилі коронавірусу будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас, гості студії. Сьогодні Тетяна Соломіна, заступниця начальниці управління освіти та науки Волинської ОДА. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Власне, розкажіть, скільки шкіл нині на дистанційному навчанні? Давайте розпочнемо з того, що сам період канікул, який рекомендований був у зв'язку з підвищенням рівня захворюваності, рекомендований Міністерством освіти і науки України перенести, розпочати за тиждень раніше, з 18 числа, хоча прогнозовано і, ну, скажімо, скеровано було, що такі канікули мали розпочинатися з 25 жовтня. Ми розпочали їх, частина шкіл розпочала 18 числа, частина шкіл розпочала канікулярний період з 11 числа. Це було пов'язано з тим, що значне похолодання викликало зниження температури в класах. А все це зумовлено, перш за все, законодавчо і дозволено законом закладу освіти визначати структуру навчального року за погодженням із засновником. Є загальні правила, в яких прописано, що канікулярний період упродовж навчального року має бути не менше як 30 днів, не враховуючи літні канікули. І навчальний період – це 35 навчальних тижнів і 175 днів. Це, тобто, догма, яка затверджена законодавством, і кожен директор школи, плануючи структуру навчального року, має дотриматися цих правил. І тому, визначаючись з канікулярним періодом, враховуючи рекомендації Міністерства освіти, яке пропонувало продовжити канікули у зв'язку з збільшенням випадків захворюваності на коронавірус і серед дітей в тому числі, воно спонукало для прийняття саме рішень продовження канікул не менше як 2 тижні для того, щоб розірвати цей ланцюг, який дозволяє зменшити напругу і зменшити відсоток людей, які захворіли на будь-які захворювання, в тому числі і на корону. І тому в нас розбіжність в початку канікул. Ви мене почули, так? 11, 18, 25. І остання рекомендація МОНу була продовжити канікули до 7 числа. І тому ми маємо частину закладів, які розпочали канікули, як я вам говорила, вже в період з 11 числа, і вони завершили їх до 18-го, до 25-го числа, і вони приступили до навчання. Відповідно до наших даних, ми відстежуємо, звичайно, в який спосіб організовується освітній процес, ми маємо такі показники. Станом на сьогодні ми маємо 26 закладів, які не мають показника 80% охоплення навчанням, і вони навчаються за дистанційною формою. 34 заклади мають показник 80% плюс, але навчаються за дистанційною формою організації освітнього процесу в зв'язку з певними, ну, скажімо, застереженнями, які передбачені законодавством. Тобто є діти, які захворіли на в закладі, є заклад, певна кількість класів, яка пішла на самоізоляцію, але освітній процес не призупинився. І є заклади, які перебувають на канікулах. На сьогоднішній день це порядка 60% від загальної кількості, в нас 562 заклади, 60% з них перебувають на канікулах. Решта навчається у звичайному режимі, відповідно до того порядку, який вони встановили і затвердили педагогічною радою до структури навчального року. Але, наскільки я зрозуміла, 26 шкіл зараз на дистанційному навчанні через те, що не вакциновані вчителі, так, правильно? Саме так. Тут дуже багато батьків зараз обговорює це, пише про те, що чому через того чи того вчителя має страждати там якість навчання дітей, ми, наприклад, маємо залишатися з дитиною вдома. Як це можна вирішити, як пояснити батькам безпосередньо, як з ними спілкуватися про це? Звертаюсь до батьків, дякую за підтримку в тому сенсі, що дистанційне навчання показало нам можливості, але й показало нам негативну сторону. Ми маємо проблеми, які пов'язані з соціальною складовою освітнього процесу. Відсутність конкурентного середовища,
відсутність інколи технічних можливостей повноцінно долучитись до освітнього процесу. Ми маємо, ну, скажімо, такі проблемні питання, коли дитина не зовсім перебуває в активній фазі учасника освітнього процесу. Тобто, начебто і перебуває на уроці, але, ну, скажімо, посилаючи на те, що в неї немає можливості технічно забезпечити відеозв'язок, вона насправді не перебуває, скажімо, в процесі. Є багато застережень. Є багато, ну, скажімо, питань, які стосуються доброчесності щодо організації освітнього процесу. І тому все ж таки навчання офлайн для дітей, особливо базової школи і початкової школи, це надважливо. І законодавець передбачив, що дистанційне навчання для учня початкової школи взагалі неможливо. Дитині дуже важливий контакт з вчителем, навіть для того, щоб отримати. Зоні, навіть у червоній зоні, все одно початкова школа працює. Звичайно. Але там вимога стояла 100% показника вакцинації працівників двома дозами. То хочу вам сказати, що з наступного понеділка всі стають в рівних умовах, незалежно від того, яка зона. Тобто наказ Міністерства охорони здоров'я визначив перелік категорій працівників, які підлягають обов'язковій вакцинації. Це не говорить про те, що в них немає права вибору. Але така в нас професія. Ми мусимо йти до дітей в безпечне середовище і не наражати ні себе на небезпеку, ні середовище дитячого колективу. І тому з 8 числа вступає в дію наказ, який зобов'язує працівників певних сфер, а це стосується освіти в першу чергу, обов'язкової вакцинації, тобто 100% вакцинації. Єдина різниця в тім, що поки ми не в червоній зоні, працівник, який вакцинований одною дозою, має право перебувати в освітньому процесі. Ну і тут не так багато, я так розумію, що значна кількість працівників, які вже вирішили вакцинуватись, отримали першу вакцину. І буквально 2-3 тижні, і ми завершуємо процес, і ці заклади будуть мати можливість працювати в режимі офлайн і організовувати повноцінний освітній процес. Таких закладів, я випереджую ваше питання, на сьогоднішній день в закладах загальної середньої освіти це є 114 закладів, які мають 100% вакцинацію працівників. Чи може бути в тих закладах, де немає 100% вакцинації, проблеми з викладанням тих чи тих предметів через те, що певні вчителі будуть просто відсторонені від процесу, і як з тим боротися? Звичайно, можливо. І зараз іде ціла серія нарад, в яких ми вивчаємо ситуацію і намагаємося почути від керівників органів управління освітою територіальних громад, в який спосіб вони передбачають вирішення цих питань. Звичайно, це напруга на колектив. І якщо ми говоримо про велику школу і велику кількість працівників педагогічних, я маю на увазі саме викладачів, де можна забезпечити взаємозаміну, поки вирішиться питання щодо вакцинації тих чи інших працівників, то якщо це малокомплектні школи, малочисельні, відсутність вчителя англійської мови – це серйозно. Це дуже серйозно. І момент відсторонення людини від виконання обов'язків, від роботи, ну, ставить під загрозу виконання освітньої програми і навчальних планів. В цій, скажімо, складній ситуації необхідно керівнику закладу шукати резерви щодо заміни. Заміни навіть в дистанційному режимі. Якщо ми запрошуємо на, скажімо, вчителя з іншої громади, з іншого освітнього закладу, тут великою підмогою будуть опорні заклади, там, де статус юридичної особи має заклад опорний, а філії, які знаходяться в підпорядкуванні, скажімо, в цих самих філіях можуть забезпечити освітній процес вчителі з інших закладів, які належать до опорного закладу. Це виклик, серйозний виклик. Працюємо, намагаємося знайти рішення, вони будуть непростими.
Чи є нині школи, де от критично не вистачатиме вчителів через вакцинацію, де вже от видно, що буде дуже складно? І скільки таких шкіл є в принципі? Загальний показник вакцинації по області серед працівників закладів загальної середньої освіти становить 89%. Отже, я не бачу такої критичної аж ситуації, коли не буде кого замінити. Я маю на увазі педагогічних працівників, але серед них, серед цих 89% це і працівники не лише педагогічні. Я, наприклад, бачаю проблему, коли кухар відмовився вакцинуватися і знайти так швидко працівника, який його замінить. Це буде непросто. Але це вже виклик для директора закладу. Якщо говорити про профтехосвіту і вакцинацію там, яка там ситуація, власне? Ситуація теж така, ну, серйозних загроз я не бачу, бо рівень вакцинації – це 86%. Це хороший показник на сьогодні, але я знов-таки вертаюся, що інколи є такий напрямок роботи, в якому працює один-два працівника, і там обов'язково має бути фахівець, його замінити рівноцінно, замінити, мабуть, не настільки серйозно, рівноцінно замінити, щоб не постраждав і освітній процес, не постраждало, ну, скажімо, справа в частині виконання певних обов'язків, які покладені на людину, знайти фахівця буде, ну, мабуть, що не завжди просто. Ну, але це, знов-таки кажу, це виклик керівнику закладу. Угу. Про дистанційне навчання і рекомендації ми вже говорили, і ви сказали, що, наприклад, є такі школи, де от один клас пішов, наприклад, на дистанційне навчання, тоді як школа далі працює офлайн. Власне, які рекомендації є саме від Міністерства охорони здоров'я, коли варто повністю навчальному закладу піти на от дистанційну саме таку форму, скільки має бути хворих, чи є якісь правила, чи все-таки от громада вирішує і крапка. Що стосується відсторонення і самоізоляції і так далі, це норми, прописані законодавством, яке стосується роботи закладів охорони здоров'я. Є в нас центр, даруйте, я скористуюсь старою назвою, лабораторний центр, який відстежує стан захворюваності працівників певного закладу. І якщо є конкретна особа, яка захворіла в закладі, надсилаються рекомендації керівнику закладу, вивчається коло контактних осіб, які підлягають відстороненню. При цьому хочу нагадати, що відсторонюються від виконання посадов, ну, йдуть на самоізоляцію люди, які не мають вакцинації. Ті, хто вакциновані, вони продовжують працювати і на сьомий день проходять ПЛР-тести для того, щоб визначити, чи людина, ну, скажімо, має стан захворюваності чи ні. І ці норми регламентуються законодавчими нормативними актами управління Міністерства охорони здоров'я. І за цими рекомендаціями діє керівництво закладу. Тобто відстороняються на самоізоляцію учні певного класу, відстороняється педагогічний колектив, якщо ці спалахи мають певну, скажімо, загрозу для всього колективу по кількості контактних осіб. Ми дотримуємося їхніх рекомендацій. На сьогоднішній день у нас жоден заклад повністю за цими ознаками не перебуває на карантині. Ми вже з вами говорили про дистанційне навчання в попередній програмі, як тільки от ми дізналися, що це в принципі таке, і ви говорили про те, що якість навчання чи менше, чи більше, але все одно втрачається через те, що банально немає інтернету в деяких школах, просто його проводити. Чи вже станом на нині ситуація з тим змінилась? Якщо говорити про організацію дистанційного навчання як форми організації освітнього процесу, вона передбачає обов'язкове написання батьками такої заяви. І воно передбачалось до нашої епідемії. Воно розглядалось як варіант для дітей, які в певній ситуації потребують саме такого навчання. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, в сім'ї дитина займається якимось серйозним видом спорту, має певні досягнення і потребує виїзду на змагання, на тренування. За заявою батьків організовується дистанційне навчання,
І батьки зобов'язуються перед школою представити всі умови для організації такого процесу. Тобто відеозв'язок, наявність сталого інтернету, виконання певних завдань і так далі. Тобто є певні норми, які в дистанційному навчанні забезпечують якісний процес як з боку надавача послуг, так і з боку батьків і самої дитини, яка отримує ці послуги. Коронавірус ніс свої корективи, і замість того, щоб діти були б представлені самі собі і не зовсім не навчалися, всеукраїнська школа онлайн. Ті чудеса творчості, які проявили вчителі, заохочуючи дітей до навчання, розвиваючи в них креативні підходи до виконання домашніх завдань, це було дуже важливо в той момент, коли нам треба було через дистанційне навчання не залишити дітей сам на сам вдома. Ми пам'ятаємо той складний період часу, коли нам надходили дуже багато повідомлень про те, що діти залишені без нагляду, а діти не мають можливості долучитися до освітнього процесу. Я в черговий раз хочу розповісти про те, як вчителька одної з сільських шкіл вирішила проблему відсутності інтернету. Вона, йдучи, в неї 10 учнів, і вона, йдучи за хлібом в магазин, в сільській місцевості, віддалене село, вона приносила 10 записочок, на яких були написані завдання з математики для своїх учнів, з чудовими побажаннями на кожен день якихось там хорошого настрою і так далі, і так далі. А через день вона забирала зошити, в яких були виконані ці завдання. Тобто, окрім інтернету, я за те, щоб був сталий інтернет, щоб вчитель міг спілкуватися напряму з дитиною. Але в певних екстремальних ситуаціях треба шукати варіанти для того, щоб дитина не почувала себе самотньою і почувала себе активним учасником освітнього процесу. І якщо ми говоримо про дистанційне навчання в умовах, на хвилинку забудемо про коронавірус, а просто карантину в зв'язку з гострими респіраторними захворюваннями. Не всі ж діти хворіють, але на карантин йшли всі діти. То чому наші діти не можуть навчатися в цей період часу, отримувати певні завдання? І знову повертаюся до того, що говорила спочатку, що 175 днів навчальних ніхто не відміняв. І навчатися 15 червня, 20 червня мало кому хочеться. Ми прагнемо завершити навчання до 1 червня. Але в зв'язку з тим, що ми продовжуємо канікулярний період, в зв'язку з тим, що в нас є певні, скажімо, карантинні обмеження, ми мусимо 175 днів завершити. Школи, які нині працюють, туди і далі не можна заходити батькам, масові заходи там теж не проводять. Правильно, наскільки я розумію? Якщо все-таки подібне відбувається, наприклад, якщо говорити про заходи, де запрошують дідусів, бабусь, куди тоді звертатися? Я не зовсім вас зрозуміла. Червона зона має свої правила, правда? Помаранчева, там, жовта і так далі. Я за те, що не такі часті гості батьки в школі, щоб їх не допустили до директора або до розмови з вчителем. Якщо ми говоримо про якісь масові заходи, вони проводяться для дітей. Так, участь батьків, мабуть, батькам цікаво побачити. Але на сьогоднішній день є дуже багато засобів, коли можна цей захід побачити в режимі фотосесії, в режимі відеоролика якогось. Я думаю, що класні керівники, вони дуже креативно підходять до цього. І я просто суджу, з останньої поїздки свого внука на екскурсію. Та серія фотографій, яку виклала класний керівник, абсолютно задовільняє мою цікавість, в який спосіб пройшла екскурсія. І тому, мабуть, є виклики. Але є і дуже креативні рішення з точки зору вчителів. Я вірю, що це, мабуть, що найкреативніша категорія фахових людей, які вміють із складного зробити просте, із нецікавого цікаве, і донести цю інформацію і до батьків, і до суспільства в принципі.
От ви сказали про креативність в такому вигляді, ми говорили про дистанційне навчання і креативність так само і у цій формі. В принципі, як коронавірус, як карантин вплинув на навчальний процес? Що можете сказати? Ну, скажімо, він підвищив рівень самоорганізації освітньої діяльності, як з точки зору вчителя, так і з точки зору дитини. Є багато нарікань на вчителя з боку батьків, є багато нарікань з боку батьків на вчителя. Але те, що ми побачили, що сперечатися з оцінкою, коли цю оцінку ставить техніка, а це передбачив вчитель при перевірці знань, вона в деякій мірі отрезвила сприйняття батьками рівня досягнень своєї дитини. Якщо говорити про вчителя, мабуть, це потребувало більшої напруги в підготовці до уроку, тому що тривалість уроку значно зменшується. Зворотнього зв'язку прямого немає. А відчути рівень обізнаності дитини в той темі, яка доноситься до дитини, досить складно в режимі онлайн. І, мабуть, нам ще потрібно трохи часу для того, щоб зрозуміти, переоцінити свої, оцінити і переоцінити як свої можливості, так і застереження, які виникли в період організації саме такої форми освітнього процесу. Але є і дуже чудових багато прикладів, коли вчитель в період карантину розробив уроки, і будь-який період часу, завтра ми приходимо в школу, нам говорять, у нас клас цей іде на карантин. Директор школи повідомляє вчителя, ваш клас іде на карантин. А у вчителя до кінця року розроблені всі уроки з домашніми завданнями, з посиланнями, з використанням всіх можливостей сьогоднішніх інформаційних технологій для того, щоб в цікавій формі подати дитині сам урок і отримати зворотній зв'язок. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що з наступного тижня таких гострих чи критичних проблем з навчанням не буде. І все-таки здебільшого вчителі вакцинуються і не будуть відсторонені від своєї роботи. Дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Тетяна Соломіна, заступниця начальниці управління освіти та науки Волинської ОДА. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.